Прямо зараз я здійснюю кругосвітню велоподорож і в цьому епізоді покажу, як провів казковий час у столиці Австралії. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Розпочавши австралійський етап кругосвітки у Сіднеї, на третій вечір я прибуваю до Канберри, без сумніву однієї з найнезвичніших столиць, які я бачив. Ви просто не повірите, яка Канберра велетенська. Здавалося б, що це маленьке, відносно маленьке, як для столиці, місто за кількістю населення. Але територія просто з одного кінця в інший – це кілометрів 30, добрячих 30 кілометрів. Тому що на території багато просто порожнього місця. Будинки стоять отак от окремо і між ними можуть бути цілі ліси, поля. Така вона Канберра. Оце я зараз їду фактично в місті, в межах міста Канберра, по столиці, але відчуття, що я їду по столиці, взагалі немає. Це радше якийсь маленький провінційний таун. Я ще, правда, не проїжджав через центральну частину міста. Звісно, я знаю, що там є сучасні будівлі, такі широкі проспекти. Але все ж таки, що я хочу сказати, що місто неймовірно розкидане по площі при відносно невеликій кількості населення. А незвичайна Канберра через те, що вона була закладена з нуля 100 років тому, як результат суперечки за статус столиці між двома найбільшими містами Австралії – Сіднеєм та Мельбурном. То було серйозне, навіть конфліктне протистояння, яке ледь не зірвало об'єднання Австралії в єдину державу. Але врешті вдалося знайти компроміс, виділивши порожню територію для побудови нового окремого міста десь між двома претендентами. Звісно, місто будувалося поступово, проте одним з перших звели найголовніше – будинок парламенту. І ось так це виглядало у рік його відкриття, 1927-го. Байдуже, що серед напівдиких степів, але врешті об'єднана Австралія таки отримала свій парламент. Ту будівлю я відвідаю завтра, а цього вечора прибуваю до будинку моїх нових українсько-австралійських друзів. Знайомтесь, це Кріс. We got some kangaroo. Oh, wow, yes, we are in Australia. Як справжній корінний Озі, Кріс по кілька разів на день може робити барбекю. Little thin cut sizzle steaks we call them. They don't really eat very often, that's why, Володя, ми навчимо як австралійців, як їсти кенгуру. Нарешті. А це чарівна українка Інна. Вона і запросила мене у гості, просто написавши у Фейсбук. Це Алек, обожнює картоплю в мундирах і рептилій. What is that? Oh my god. Is it alive? Yeah. Oh my god. But it's not danger. No. Can I touch? Yeah. And then there's another one. Це Алеків брат Арі. Привіт. Мене звати Арі. Нещодавно він почав вивчати українську. А це Кирило, ще зовсім молодий, але вже працює. Я на роботу їду. Та, де працюєш? В Макдональдсі. Вау. А як давно? Уже 4 місяці. Ага. Це десь тут поруч? Ні, це я на автобусі їду. В центр? Так, в центрі. Так. Прикольно. Як тобі тут працюється? Подобається, але працюю 2 рази на тиждень, небагато. Дуже шукав довгий час. This one's a sarsaparilla that I brewed. Ага. Try that one. Кріс також любить пиво, яке сам виробляє вдома. I like it. And then try this one. This one's lemonade. I like this even more. Yeah. You want this one for dinner then? You want ice or no ice? Nice. No ice? There we go. Thank you. There we go. Вау. Арі – завзятий любитель велосипедів, яких у нього декілька, і шалено любить їх ремонтувати, включно з електричними. А Кирило часто йому допомагає. І ось цей момент. Володя їсть кенгуру. Кирила, can you pass me please potato? А дивіться, що в мене зараз! Джакузі! You do it every day or not? I try to. It's very helps you sleep better. So is it very popular in Australia? Not really. No? Кручу, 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 кручу педалі.
Друзі, ви ж не забули задонатити на збір для нашої армії, який я поширюю під кожним моїм відео. Молодці, йдемо далі. Ці австралійці навіть яєшню смажать на барбекю, бачите? Зранку Кирило поїхав до праці першим. Окей, гарного дня. Австралійський сніданок. А після сніданку вирушили і ми. What do you think? Рушаємо в мандрівочку по Канбері. Друзі запропонували мені показати місто. Я, звісно, був цьому радий. Спочатку ми заїхали на пагорб, з якого відкривається панорамний вид Канбери. І ось він, даунтаун столиці. Хоч і з деякими високими будівлями, але не справляє враження справжнього бізнес-центру. Це все ще маленьке, затишне, дуже зелене, просторе і спокійне місто з розміреним темпом життя, таким далеким від метушні Сіднея і Мельбурна. А це та сама стара будівля парламенту. Тепер у ній музей. Museum of Australia Australian Democracy. Alright. Sorry. But it was they used to have parliament here, but it got too small, so they built a bigger one. Парламент переїхав до нової будівлі у 1988-му. Вона також у центрі, але вже в зовсім іншому стилі. Стара ж будівля залишилась відкритим унікальним місцем, де можна відчути дух столітньої Канбери. Вперше в залі засідань будь-якого парламенту в світі. І прикольно, що це австралійський парламент. Мені сподобалось, що тут можна буквально торкнутися щоденного життя і побуту австралійських політиків минулого. Більшість приміщень збережені в первинному вигляді з предметами і обстановкою того часу, навіть з дещо незвичними речами, наприклад, перукарським кріслом. Обід, звісно, у нас був спланований, і він був з Кирилом. Ми відвідали ще деякі цікаві місця в Канбері, серед яких грандіозна національна галерея Австралії. His grandmother's sister is Phil Rudd's mother. Ще один неймовірний факт про Алека і Арі.
Уявіть, вони двоюрідні правнуки барабанщика Філа Радда з легендарних AC/DC, найвідомішого рок-гурту Австралії. A drummer of AC/DC. That's right, yes. Wow. He lives in New Zealand now. Do you like their music, AC/DC? It's classic hard rock. It's one of the best. And everyone, I would say, who loves music, everyone knows AC/DC. Yeah. What did you do on the music bus when you at Gowrie Primary School? Did you try to play some music? I learned how to play the drums, but now I can't play because I stopped playing for like a year, and then I forgot everything about it. But it's never late to start again. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Наступного дня я покидаю дім нових друзів і прямую до протилежного боку міста. Це кілометрів 30. І, звісно ж, усі їх можна проїхати виключно велодоріжками по зелених зонах. В Канбері я маю ще кілька запланованих зустрічей. А деякі з них трапляються просто на ходу. Ось, наприклад, прямо на велодоріжці я познайомився із Лінді, яка навіть стала мені файним гідом, показавши красиві і цікаві локації по дорозі. We're coming up to Lake Burley Griffin, which has been made by they dammed the Molonglo River and created Canberra because Sydney and Melbourne were fighting over where the capital would be. Yes, And they couldn't agree, so they built Canberra Just in the middle. Yeah. Yep. Stella is a very good marathon runner. He won gold medal as that one. And all these honour all the Australians of the years for I don't know how long. But if you look down here on the thing, this is actually a musical scale. It's a staff, as in if the notes and all the plaques, if you played those notes, it would sing Advance Australia Fair, which is our national anthem. Really? Can you show me this? C, D, E, F, Yeah. G, and all. So this one is a B, but that one's a C, and all the. If you come down to here and look back that way, you can see they're not in line. Really? Yes. And if you start down there and play those notes, it will play Advance Australia Fair. I believe. They are all Australians of the year. I don't know from how long ago, and each of them has a plaque put here. They were the ones who selected as doing the best things for Australia in any one given year. This one is Paul Hogan, who was the Australian of the Year in 1985. Oh my God, he is real legend. He is. To me, even in Ukraine, there are a lot of people who know this Oh, really? Well, film. that's him there, a younger version, 1985. Would have been just after he did Crocodile Dundee. Says he's a comedian, and for his efforts, they made him Australian of the Year. This one in 1987 is for John Farnham, who is my favourite singer. Kay Cotty, she sailed around the world by herself. And this man, Duncan Armstrong, is a swimmer, and he won a gold medal at the Olympics. Fred Hollows is an ophthalmologist, very famous for doing cataract surgery for people in third world countries at a very reduced cost. Далі у мене на шляху Національна бібліотека Австралії. Фантастичне місце і атмосфера, яке надихає на роботу і відпочинок одночасно. Тож я попрацював тут трішки зі своїм ноутбуком. І це, здається, перша бібліотека, яку я відвідав у цій подорожі. Австралійські бібліотеки – це не лише про книги. Це радше мікс літератури, галереї, музею і навіть чогось смачненького. Зараз тут проходить виставка про життя у 70-х. Кручу, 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 кручу педалі. Ще 2 дні у Канбері я гостюватиму по Warm Showers. Перед візитом, як завжди, я купую бодай невеличкий гостинець.
І увечері потрапляю до прекрасної, дуже життєрадісної родини австралійців. Елісон, Пітер, Наталі. So you do bread Every always? week. Yeah. You don't buy in the supermarket. No, not usually. That's right. 3, 2, 1. So we have Нас ж ніколи так не роблять при початку гри в карти, правда? 9. It's still looking a bit solid. Сім'я Пітера живе відносно скромно, проте в їхньому домі я відчув якийсь особливий, теплий позитив і гармонію. You can have it for breakfast tomorrow. А ще радість від простих, таких первинних речей, як домашній хліб або фізична робота по господарству. We will build a structure about this tall, and that's where the pizza oven will go. But for now, I will just use you for manual labor. You can organize. Put the bricks down. That'd be great. Somewhere safe, and I'll have a drink. Wistfully lean out my window and watch the sun set on the lake. I might not feel real, but it's okay. 'Cause that's just the way life goes. I push my luck, it shows. Thankful you don't send someone to kill me. I love you, I'm sorry. You were the best, but you were the worst. А зараз час на зустріч з українцями, якщо точніше, я зараз в машині з Антоніною, або просто Тоня, так? І Мік. І вони зараз мене везуть до події, котра є важливою в сьогоднішній день, тому що сьогодні 24 лютого, і це 4-та річниця російського вторгнення в Україну. І зараз українська громада в Канбері тут буде проводити акцію перед посольством Росії. Ось, так що їдемо допомагати. Як часто ви це робите, ваші протести? Протести кожну суботу перед російською посольством. Так. Ми стоїмо там годину і ми маємо капелі. Так. І як росіяни це сприймають? А вони не люблять. Ага. Їм не подобається. І вони, коли їм надумається, вони виходять і мають камери, і беруть знімку із нас. І тоді ми беремо знімку з їх. І це ви 4 роки поспіль 4 щосуботи, роки, так? кожну суботу. Кожну суботу. І ми тут будемо, поки війна не кінчиться. Good afternoon, gentlemen. You're a Grant Media. Yeah. You've got the look. I'm Marissa. I'm one of the co-coordinators. You send me lots of emails. Thank you. Yeah, okay. I know. Russians say lost in this war. And certainly nobody thought Ukraine was lost. People just not believe they have the right Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Russia is a terrorist state. Putin is a war criminal. Putin is a war criminal. Putin is a war criminal. Ті рашисти ходять на нас, жаліються до поліції за те, що ми шум робимо, за те, що ми протести, що ми заважаємо їхнім дітям, які тут навчені. Вони бідні. Бо ми заважаємо вчитися, вони мають тут школу на території, і вони жаліються, що ми заважаємо вчитися їх дітям. В той час, коли вони вбивають наших дітей в Україні, вони жаліються поліції, що ми їм робимо шум. So the reason why we do these rallies in front of the Russian embassy is so that the world does not forget that there is an active war going on. It's very easy to forget when you have your own life and other things going on. So that's why we're here every week, 209 weeks now, so that people are reminded that the war is going on every day and we're still trying to get this war to stop. What's your name again? My name is Moon. Moon. Thank you, Moon.
ми не тільки просто стоїмо в Австралії під посольством Росії. Ми робимо донейшн, ми донатимо гроші, продаємо все, що можемо, або люди просто донатять гроші. І ми передаємо на Ukrainian Australia Organization, українська австралійська організація, і де ми купляємо нашим хлопцям військові машини, дрони, все, що вони потребують. Це вже було перевірено, тому що ми купляли моїм учням, моїм знайомим. Так ми намагаємось допомогти нашим хлопцям. Зараз зі мною Борис. І Добрий день. Та його дід, наприклад, це була видатна особистість, тому що він заснував українську церкву тут, в Канбері і по всій Австралії. Виявляєте? Як ви сьогодні, Борис? Добре, дякую. Добре. Страшне, що це 4 роки це війна. Ми тут за першого тиждень протест без перерви. А ви народились в Австралії? Чи? Я тут народився в Канбері. Окей. А в якому році ваші батьки приїхали? Дід і батько приїхали в 48-му році. І в Канбері вони першу українську православну службу St. John's Reid було тут в Канбері. І з того часу мій дід Анані Тодорович, він побудував православну церкву в Австралії. В Сіднеї там є 3 церкви, в Мельбурні 3 церкви, в Еделейд, Брисбен, Перт, 1 церква. І я думаю, також в Новій Зеландії також вони побудували церкви. Мої родителі приїхали в Австралію 48-го року. Вони приїхали, було багато таких із України, із Польщі, з Германії. І вони всі приїхали до Австралії після війни. Вони не хотіли вертатися назад до України, до Польщі, бо вони боялися, бо там Совєтський Союз, і їм дали роботу на 2 роки. Маму послали у гостиничі, готель, послали її. І вона там жила 2 роки, а тато робив на, як сказати, railway, як... залізниця? Так, і він там робив, і він жив у палатці. І мама приїжджала раз у неділю провідати його. І так вони жили 2 роки. Тато не хотів залишатися в Австралії, він хотів вертатися назад. Я поїду назад, мені не подобається, тут забагато мухи є, загарячо є. Я дороблю мій контракт і тоді ми їдемо назад. А мама, ні, не поїду я зостануся тут до Австралії. Вона пішла сама і купила кусок землі, маленький кусочок землі. Тут в Канбері? Ні, не в Канбері, в Аделаїді. Ага. І вона приїжджає до тата тоді в неділю. Дивися, що я купила. О, ти дурна, ти здуріла. Чого ти це зробила? Ти сама тут застанешся, бо я їду назад в Україну, а ти будеш тут сама. Ну, тоді поступенно, мама повезла його туди, де цей блок є, і він тоді дивиться, і тоді він думає, я можу посадити тут огород. І не так вже й погано. Я люблю помідори, і добрий клімат тут є, і не є так погано. І поступенно він роздумався. Вау. Це вже 78 років тому назад було. Антоніну і Міка ви ще побачите в наступній серії, коли вони разом з друзями сядуть на свої ровери і проведуть мене на кілька десят кілометрів у гори. І скажу відверто, я майже постійно плентався позаду. Кручу